Ми та країна, яка воює проти Росії. Проти російської збройної агресії. Ми сьогодні захищаємо кордони не тільки України. Ми сьогодні захищаємо кордони Європи. Ми сьогодні стоїмо на форпості демократичного світу. Саме тому на цьому саміті нам треба чіткість. І ця чіткість лежить в площині того, що все-таки план дій щодо членства України в НАТО повинен стати реальною перспективою. Як один з елементів такого плану дій щодо членства в НАТО, у 2014 році Альянс фактично створив нову програму, я би її назвав «НАТО плюс». Ключова річ цієї програми полягає в тому, що країна, яка є членом цієї програми, має можливість напрацювання спільних дій між Альянсом і відповідною країною в тому випадку, якщо задіюється стаття 5 Вашингтонського договору. Стаття 5 Вашингтонського договору означає наступне. Напад на одного означає напад на всіх. Українські громадяни не просто висловились. Українські громадяни боролись за європейські цінності під прапорами Європейського Союзу на Майдані. Українські громадяни борються за нашу незалежність з зброєю в руках на фронті проти російської агресії. Наш народ заслуговує на чітку відповідь. На чітку відповідь про те, що Україна буде членом Альянсу. Що Україна буде членом Європейського Союзу. Чітка політична перспектива. Чітка політична відповідь на незворотність цього курсу є вкрай важливою для нової європейської і північно-атлантичної України. Щоб не було навіть ні у кого думки про розчарування. Тому що, я думаю, Путін, ви знаєте, з великим задоволенням запропонує членство в організації договору о колективній безпеці. Але цього ніколи не станеться. Повинно статись інше. Повинно статись те, що Україна дійде до своєї цілі, і ця ціль зробить сильнішою і Альянс, і Європейський Союз.